Програма «Саба» в ефірі телеканалу АТР. У студії працює Олександра Сенько. Обговорюємо найцікавіші і найактуальніші події в Україні і світі. Олександр Солонтай, гість нашої студії. Олександре, ось ми зараз обговорювали кілька секунд тому ситуацію перемовин Путіна і Порошенка, але дуже хотіла б зачепити тему Криму. Власне, передвиборча кампанія Володимира Путіна, яка зараз триває у Росії, набирає обертів. І можливий обмін заручниками завдяки домовленостям у Мінську, засідання тристоронньої контактної групи. Одночасно з цим передвиборча кампанія Володимира Путіна відбувається у Криму. Чи може бути така ситуація, що з одного боку Україні повернуть заручників і політичних бранців Кремля, Україні повертають, а з іншого боку тривають утиски на кримських татар у Криму? Яким чином Україна може захистити своїх громадян, одночасно отримати їх і захистити? Так, таке може бути, але може бути ще гірший сценарій, коли Україна і не отримає громадян полонених на Донбасі, полонених в Росії, і ще й додадуться кількість полонених громадян за рахунок українських громадян по різних регіонах Росії, але в першу чергу в окупованому Криму і на Донбасі. Тобто був період, коли Росія накопичувала навіть кількість полонених. Зокрема, це був період, який передував попередньому звільненню. Якщо ми подивимося, кого звільнили росіяни в 2017 році, в кінці року, в грудні місяці, то там, були військовослужбовці полонені ще з часів Іловайська, тобто, на жаль, з 2014-2015 років. Але були і свіжі полонені, яких росіяни набрали в 2016 році і на початку 2017 року, і в кінці 2017 звільнили. Та сама історія може відбутися зараз. Ключовим варто розуміти, що Мінськ не є площадкою, де реально домовляються про звільнення полонених. Мінськ є формальним місцем оформлення документації перед прийняттям реального рішення про звільнення полонених. Реальне рішення ухвалюється зовсім не в Мінську, не на дипломатичних перемовинах, а воно ухвалюється під тиском партнерів, які є в Україні, в світі, які можуть щось таке говорити, натискати або показувати росіянам про те, що от вам пакет санкцій, а оце ми не додаємо, бо хоча б ми залишаємо шанс якось виправлятися, але віддайте нам полонених в Україні, наприклад. Тобто тільки так рішення приймаються. А Мінськ не є тим місцем, де оце безпосередньо переговорили, і все, і процес пішов. Тому, відповідно, те, що зараз в Мінську відбуваються перемовини, є проміжковим етапом, який говорить про наступне. Ми не знаємо дату звільнення. Може бути так, що і ми не будемо мати позитивних новин. Це з точки зору негативної інформації. З точки зору позитивної інформації, ми вже зачепили цей один раз аспект, це аспект цієї виборчої кампанії. З точки зору виборчої кампанії, вона для Путіна однакова. Що в Криму, що в Москві, що в Росії, вона для нього однакова. Це для нас це різна. Тому що для нас це то наша територія, то не наша територія. А для Путіна в голові він веде виборчу кампанію в рамках всієї Росії, Російської імперії, і, відповідно, ще й насолоджується тим, як його виборчу кампанію висвітлюють російські медіа за кордоном, проводячи інформаційну іміджову кампанію за межами Росії. То для Путіна це одна кампанія, але питання в тому, що чи буде там в цій кампанії така штука, як помилування людей, як звільнення з тюрем, звільнення з полонів, і яких саме людей, залежить, і кого саме, але залежить від того, як вони будуть налаштовувати інформаційну цю машину виборчої кампанії. Бо є завжди два сценарії. Є сценарій агресивний і є сценарій позитивний. Росіяни перед тим, як ухвалювати таке рішення, вони роблять дослідження серед російського суспільства і дивляться, як вплине російська пропаганда. В чому варіанти? Варіант перший – показати всю строгость, що цар, він такий строгий, справедливий, жорстокий, але дуже справедливий. І тому нікого не відпустити. І показати інше. Цар добрий, він справедливий, він добрий. Він таки дасть вироки умовні і так далі, не скаже, даю шанс на виправлення. Окей, відпускаю. Пасха йде скоро, в апрелі місяці. Вибори, новий президент, оновлення країни, весна настає, треба якось оновитися, піти. Тобто, показати картинку, що цар добрий, не просто добрий. Тобто він жорстокий, но справедливий, чи справедливий, но добрий. Який вони план виберуть, невідомо. А в рамках цього плану частина звільнених може бути звільнена. Але, на жаль, ще одна річ, тут уже, на жаль, знову, в списку того, кого звільняти,
кримські татари і українські громадяни на території Росії є внизу списка. Вони не є пріоритетними. Першим, А кого першими будуть звільняти? Українських громадян, які потрапили в полон на лінії фронту, і українських громадян, які потрапили в руки ДНР і ЛНР в силу того, що перетинали кордон і мали певні зв'язки з родичами, знайомими і так далі. Цивільні особи. Приклад такий класичний був в кінці минулого року Володя Фомічов, активіст, який поїхав в Макіївку додому до батьків в Новий рік, і нарвався тим, що признався, що він на місці, публічним постом в Фейсбуці про те, що щось там дав оцінку окупованій території, а в нього не був схований синьо-жовтий прапор. Активіст молодіжної організації, фрішник, загримів на підвал, і сидів там в результаті величезну кількість часу. Тобто і попав в цей список потім звільнених. Таких людей на території ДНР, ЛНР і військовослужбовців росіяни віддають швидше. Не тому, що це менш цінні кадри, не тому, а тому, що вони хочуть показувати кримським татарам, українським активістам, українським громадянам про те, що ніщо вас не спасе. Або покоріться, здайтеся, визнайте, що Крим ушов до Росії, або не буде вам порятунку, будемо вас донищувати до останнього. Принаймні кримські татари демонструють єдність у цьому випадку і протистоять, складно не захоплюватися тим, українські організації так само. Тобто тут українська нація, українське суспільство, як в етнічному походженні, як кримсько-татарське, так і українське, воно показує єдність. Просто серед кримських татар більший рівень свідомості, якщо чесно сказати, серед рядових мешканців, тому що сім'ї більше пережили і пам'ятають ці страшні репресії Радянського Союзу. А українці переживали голодомори 30-х років і виросло покоління одне без історичної пам'яті, коли до кінця не збереглося розуміння в наших сім'ях і родинах, скільки Російська імперія принесла зла на цю територію. А частина позитивного збереглася в пам'яті, а частина історичної пам'яті не збереглася. І тому з українськими громадянами Путіну легше працювати тими, що не були репресовані, не були вивезені, ніж з кримськими татарами, бо вони добре пам'ятають на рівні сімейних переказів про те, як винищували всю націю. Повернемось до внутрішньоукраїнських питань. Залишається дуже мало часу. В аеропорту Бориспіль прикордонники затримали мера Одеси Геннадія Труханова і передали співробітникам НАБУ. Зранку він прилетів з Варшави до Києва. Також затриманий його заступник Павло Вугельман, котрий прибув з Ізраїлю. Затриманому меру Одеси Геннадію Труханову представники НАБУ вручили підозру в розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем. Крім того, в ході проведення слідчих дій за цим самим кримінальним провадженням було затримано 3 осіб. У цій справі з Трухановим вас щось здивувало? Ні, абсолютно ні. Навіть такий насторожив момент, що відбувається. Невже Порошенко зрозумів, що якщо він хоче хоч на щось претендувати в українській політиці і хоч трошки мати повагу українських виборців, то якщо хоча б не близьких друзів, то хоча б інших от'явлених бандитів і корупціонерів потрібно саджати. А то виходить якийсь повний треш. Порошенко забирає у Саакашвілі громадянство на підставі того, що є там у нього інше громадянство. Але в Труханова мер Одеси є російське громадянство, є російський паспорт. Якого милого до сих пір у нього є українське громадянство? Російське. Українське, до якого милого в нього до сих пір є. Чого? Я не про російське забрати. Порошенко хай не забирає в нього російське, хай українське забере. Хай пояснить, принаймні, чому. Так, а що пояснювати? У нього для оформлення офшорних зон він використовував Труханов російський паспорт. Про це всплило в рамках панамського скандалу. Власне, нам очікувати якогось гучного слідства, гучного судового процесу як результату? І дивіться, я це пояснюю так, що все це стало можливо завдяки НАБУ. Тому що президентська вертикаль вирішила таких як Кернес, таких як Труханов не здавати. Те, що взагалі ці громадяни мали можливість балотуватися на посаду мерів, а не сиділи в цей момент в ізоляторах, як сиділа Неля Штепа в місті Слов'янську, і не балотувалася на виборах, було свідченням того, що влада вирішила зробити ставку на популярних, вони популярні в Одесі і в Харкові, на популярних політиків, закрити очі, якщо ми говоримо про Кернеса, на Руський мір, на Харківську Народну Республіку, на те, що били з тітушками, пробивали голови українським громадянам, що виступали за євроінтеграцію, за співпрацю з владою, за організацію з Януковичем форума, який мав розколоти Україну. Влада закрила очі на таких, як Кернес. Труханов такий самий, тільки він ще більше преуспів навіть, чим Кернес у питаннях корупції, відмивання коштів, корупційних потоків. Чого варто згадати один той санаторій відреконструйований, в результаті якого діти загинули. Там таких же ж випадків, насправді, в Одесі випадок на випадку. Влада закрила на це очі. Я впевнений, що певні представники
представники центральної влади взагалі беруть гроші, носять чемоданчики з Одеської мерії, Харківської мерії, і тому їх не чіпали весь цей момент. Допустили до виборів, вони підкупаючи Наразі, виборців, от які виграли перспективи вибори. у НАБУ у цій справі? Високі. Тобто НАБУ може дійсно довести цю У справу до нас є кінця. реакція, коментар від Назара Холодницького. Я попрошу цитату зараз. Це є 5, це є службові посадові особи Одеської міської ради, керівник і засновник одного підприємства, адвокат за професією і особа, яка представляє інтереси іншого підприємства, і оцінювач, який здійснював оцінку вказаних приміщень. Прокуратура клопотатиме про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з внесенням застави 50 мільйонів гривень для Одеського міського голови, 30 мільйонів для його заступника і 10 мільйонів кожному з інших учасників вказаної схеми, вказаного провадження. От принаймні є сума застави, яка визначена, це 50 мільйонів гривень. От, пане Олександре, чи здатен держслужбовець в Україні заплатити таку суму? І як це можна буде розцінювати? Ну, дивіться, Труханов не держслужбовець, а Труханов обрана особа. Тобто він людина, якій дали довіру багатомільярдне по грошах і мільйонне місто Одеса. Тобто для нього не буде проблемою заплатити цю заставу? Взагалі, він стільки грошей вкрав, що для нього заплатити – це відкуп. Якби можна було заплатити 50 мільйонів і забути про свої справи, Труханов би сказав, можна так 150 і авансом ще на 5 років. Справедливе рішення суду буде? Я думаю, що справа матиме з юридичної точки зору перспективу. Я думаю, що прийдеться йому платити заставу, я думаю, що справа буде розвиватися. Але мені все одно це сумно. Тобто для багатьох це перемога хоча б частково, тому що це вже щось краще, ніж взагалі просто собі бандити-корупціонери керують нашими меріями і нормально і на це очі всі закривають. Та ще і з російськими паспортами. Але мені сумно. Чому? Тому що я взагалі вважаю, що такі люди просто мерами не повинні бути і не повинні відкупатися грошима від системи правоохоронної, антикорупційної, президентської і так далі. Принаймні будемо впевнено спостерігати і пильно стежити за подіями, які будуть відбуватися навколо цієї справи. Щиро вдячна за коментарі ранковому гостю Олександру Солонтаю, політичному експерту. Ми продовжуємо ранок на телеканалі АТР. Подіями, які попри все і за всяк час відбуваються. Далі програма «Новин Заман» з Єлизаветою Цареградською. Залишайтесь з нами.